Окремі військовослужбовці повертаються додому після року служби в зоні антитерористичної операції. Більшість бійців потребує реабілітації. Як вирішуватимуть проблему на Тернопільщині, йшлося на брифінгу в обласному військовому комісаріаті. Потребують психологічної та медичної допомоги бійці із зони антитерористичної операції. На реабілітацію солдатів виділять кошти з обласного бюджету. Мобілізація, ще раз кажу, це однозначно одне з важливіших питань, але на сьогоднішній день вже йде повним ходом звільнення військовослужбовців, які прибувають в наш Тернопільський регіон. Тому хотів би зосередити в першу чергу увагу на тих хлопців, які заслужили на свій відпочинок і на проведення їх реабілітації. Тому що люди однозначно ті, які були під впливом бойових дій, які безпосередньо приймають участь, вони потребують і психологічної реабілітації, потребують і фізичної реабілітації, потребують і взагалі лікування. У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації вирішили, у яких лікарнях проходитимуть реабілітацію солдати із зони антитерористичної операції. В окремих лікувальних закладах створили відповідні відділення. Департаментом охорони здоров'я розроблено наказ про додаткові заходи щодо медичного забезпечення проведення демобілізації на території області у 2015 році. Наказом створена робоча група, визначено лікувальні заклади, де буде надаватися медична допомога, як амбулаторна, так і стаціонарна, так і реабілітація. Наказом визначені як обласні заклади лікувальні, так і це університетська лікарня, обласна психологічна лікарня, інші, і три міських лікарні, і 16 центральних районних лікарень. З 1 квітня до 30 травня відбуватиметься черговий призив на військову строкову службу. Призиватимуть хлопців від 18 до 27 років.